Всім привіт! Досі є творча жилка і бажання щось розказувати на камеру. Можна продовжити цю традицію і перенести її на кожен тиждень, щоб я щось розказувала вам, ділилася власними відчуттями. Сьогодні такий день, що мені хочеться його присвятити лише для себе і своїм бажанням. Те, що я давно відкладала, хочеться походити просто по галереї і подивитися на різні мистецькі твори. Тому я зараз буду вдягатися і піду пішки, прогуляюся, тому що в останні кілька днів була така не дуже погода, щоб гуляти, і мені не хотілося. Тому я виходила за тими рідкісними випадками, коли мені потрібно було щось в супермаркеті, щоб приготувати поїсти. Тому, в принципі, можна починати збиратися. Я ще не знаю, що я вдягну. По погоді, 5 градусів, теж дуже не вдягнешся. В попереднього відео ми могли бачити, що я ходжу по магазинам, але насправді міряти дуже я не можу щось, тому що в мене доволі великий розмір і їх немає в наявності, особливо взуття, тому що в мене 42 розмір взуття, і його можна лише замовити. Частіше за все мене рятує Zara і Massimo Dutti, якщо мені потрібна якась велика розмірна сітка, тому що дійсно знайти такий жіночий розмір дуже важко. Але зі спортивними, наприклад, немає проблеми, тому що я просто купую чоловіче. Я ще хотіла поділитися, що я почала вести ось такий щоденник. Точніше, я вже його вела раніше. Остання дата в цьому щоденнику за 7 березня. Тобто я все ж таки починала його вести, але потім закинула, тому що на той момент мені здавалося, що всі мої радості і печалі, вони доволі нікчемні, щоб їх записувати і на щось взагалі жалітися. Але потім я зрозуміла, точніше, недавно мені захотілося знову вести цей щоденник, тому що він допомагає мені згадати те, що, наприклад, рік не був такий вже галімий і нікчемний, як мені здається, і щось та хороше стається в моєму житті, і так само з відеоблогами, придивляючись їх, я, наприклад, можу помітити якісь свої помилки і зробити щось краще в наступному влозі, але також відео дають мені розуміння, що, наприклад, тиждень пройшов не такий вже і одноманітний, і скучний, а я бачу, що я це знімала, тобто воно було в моєму житті, що все це не було колись там давно, 10 років тому, це було на минулому тижні, на місяць тому, там півроку тому, тобто, що життя воно проходить, і воно не проходить якось одноманітно, все ж таки, є якісь позитивні моменти. Купила собі ось такий щоденник, він продавався в книгарні Є. Насправді тут дуже багато тексту про те, як вести його, як проводити якісь ритуали ранкові, вдячність, теж він такий, він здається на 6, він розрахований, здається, на один рік, але, десь 1/4 журналу цього займає саме вступ і всякі там ранкові ритуали, вечірні ритуали, якісь підказки, як його вести, які кроки треба зробити. Можливо, я просто доведу ось цей щоденник і після цього куплю собі просто чистий Moleskine і в ньому вже сама там розліную під себе цей рік, наступний точніше, і буду вже вести його самостійно. До речі, багато є дуже класних методик, як вести, просто вести щоденник буде. Тобто є декілька класних технік. Це bullet journaling дуже допомагає мені планувати час на тиждень, на місяць. І тому, можливо, ця техніка вас теж зацікавить. Я можу про неї розказати трошки детальніше в наступному відео. А зараз я буду вже збиратися. Хочу щось поекспериментувати. Сьогодні не вдягати джинси, щось хочеться мені такого фенсі вдягти. І я думаю, що я знаю вже що. Отже, на мені спідниця бренду Chichi Coco. Я залишу лінку на неї, бо вона неймовірно якісна, офігезно виглядає, і в них класна розмірна сітка. Светрик від Zara минулорічний. Зараз подивлюся, що буде краще виглядати на мені, чи я вдягну якісь чобітки, чи я вдягну кросівки, тому що така спідниця теж розбавляється кросівками. Я бачила декілька класних стильових рішень в цьому сегменті сірої спідниці. Залишу на неї фотографію ось тут. Пару фінальних штрихів. Я використовую ось таку парфумовану воду від Diptych. Кому що здається, що намальовано на цій картинці, тому що перше, що я подумала, що це був часник, по-друге, подумала, що це інжир. Фінальним виявилося, що це намальований персик.
Якщо хтось буде в Мілані, в Мальпензі, там Duty Free є величезний стенд з диптихом, і ви можете купити собі велику пляшечку за гроші маленької пляшечки. 90 євро коштувала маленька пляшечка цих парфумів в самому Мілані. І в аеропорту в Duty Free за 90 євро я взяла ось цю велику пляшечку. Але вони такі дуже-дуже легкі і довго не тримаються. Ще перстеник одягну. Це, здається, лабрадорит. Сьогодні скупилася ще трошечки. Купила коричневий цукор, безглютенове борошно, сир. Для того, щоб приготувати, я хочу печиво приготувати, воно називається бісков. Можливо, хтось колись його їв, у нас воно не дуже продається. Це таке пряне печиво з кардамоном і гвоздикою. З нього дуже часто роблять чизкейки. Я хочу приготувати його сама з нуля, а потім завтра скласти чизкейк. Зараз вам покажу, як він виглядає. Дивіться, який розкішний чизкейк. І я хочу його приготувати, принаймні спробувати. Ось це печенько, яке ми будемо готувати. Це буде основа цього чизкейку. Також ось тут є поливка, вона теж робиться з цього печення. Тож, типу, починаємо з бази. Тут я вже трохи підготувала інгредієнти, які нам потрібні для цього печива. Тут змішана сода. Звісно, виглядає так фенсі, не вистачає. Тільки кредитної карточки і чистого столу. Але це жарт. Тут у мене змішаний кардамон і гвоздики трошечки, я зараз перемилю їх. В мене ось такий кардамон, дуже мені подобаються ці приправи, бо брала я їх на розетці. Надовго вистачає, тому якщо ви шукаєте щось таке, то ось вам маленька рекомендація. Тут у мене безглютенове борошно, це рисове, коричневий цукор, м'яке масло і одне яйце. Це все, що нам потрібно для цього печивка. Зараз я зіб'ю кардамон з гвоздикою. А, і ще кориця, але вона в мене в запечатаному вигляді. Щоб приготувати печиво, потрібно змішати всі сухі інгредієнти разом. М'яке масло додаємо у велику миску і змішуємо разом з коричневим цукром і яйцем. Я взяла для цього ручний міксер, бо спочатку я про нього забула. Потім додаємо сухі інгредієнти і знову перебиваємо його до однорідної маси. Викладаємо все на стіл. Розкатуємо його. І в кого яка форма є, з такої робити ті печеньки. Форма не важлива, тому що вони все одно будуть рубитися. І випікаєте при 150 градусах 35 хвилин. A few moments later. Мікрофон розрядився, поки я тут говорила сама з собою. Печенько вдалося якнайкраще, офігенно пахне, буде супер дробитися. Я його лишаю відпочити, і наступний крок – це зробити поливку з нього. Та ж сама компанія Biscoff робить ці поливки, типу для чизкейків, але це типу супер рідкісний продукт. Я його знайшла тільки, щоб замовити в інтернеті, і ціна там така не дуже. Тому я вирішила подивитися, з чого воно робиться. Знайшла вегетаріанський рецепт, я залишу його в описі цього відео. Пряме включення. У мене щойно розкрошилася одна печенечка, така не дуже, не сама гарна. І я її спробувала. Це неймовірне печиво. Я тепер розумію, чого всі американці, всі європейці, хто готує, вони просто дуріють від нього. Воно реально дуже смачне. Ммм.
А для того, щоб приготувати поливку з цього печива, нам потрібно 260 грамів нашого свіжоприготованого печива, змішати з 70 грамами цукру і досипати туди ще чайну ложечку кориці і соди. Після того, як все ми змішали, додаємо 175 мл олії. Я взяла соняшникову, щоб вона була без будь-якого запаху і смаку. Знову перемішуємо все, перебиваємо міксером і додаємо 180 мл молока. В мене було мигдалеве і ще додала одну ложку борошна, щоб воно було трішки густішим. Для того, щоб приготувати сам чизкейк, нам потрібно 250 грамів печива, перебити його в сухому блендері, додати до нього ще 75 грамів перетопленого масла, але не гарячого, а кімнатної температури. Сам корж поставте в морозилку, щоб він почекав там і нормально взявся. Для крему нам потрібно змішати разом 450 грамів крем-чізу, 240 грамів йогурту без смаку. Я взяла грецький йогурт. Потрібно 200 грамів щойно зробленого печивної пасти, яку ми щойно зробили. Також 200 грамів горшків високої жирності, 30%. 200 грамів цукру, я брала 100 грамів. І одна чайна ложка ванільного екстракту рідкого. Це дуже грає в смаку. Змішайте разом всі інгредієнти для крему. Крем потрібно збивати впродовж 3-5 хвилин, поки він не стане дуже густим і пухнастим. Виймаємо форму з морозилки, вкладаємо на неї крем, ставимо чизкейк на добу в холодильник. Що ж, я зробила чизкейк, і я вже його навіть трошки поїла. Це прям неймовірно смачно. Дуже ніжна текстура, такий пряний смак. Це неймовірно смачно. Я навіть не уявляла, що я можу щось таке зробити своїми руками. На вихідні то й можна таке зробити. Я залишу ще посилання на всі рецепти в описі під відео, щоб ви змогли повторити його вдома, не дивлячись відео, а там читаючи рецепт, наприклад, якщо вам так зручніше. А на цьому все. Я дуже вдячна вам за увагу і до нових зустрічей!